Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш денний випуск новин. Сьогодні, 22 січня, вся країна відзначає День Соборності України та 100-річчя проголошення Незалежності Української Народної Республіки. З цієї нагоди о 12-й годині у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбудеться святковий концерт. А о 15-й в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбудеться офіційне відкриття виставки, підготовленої Українським інститутом національної пам'яті та присвяченої перебігу Української революції. Продовж цієї теми. Історичне минуле крізь призму культурного надбання. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбувся літературно-мистецький вечір, присвячений 99-й річниці так званого «Акту Злуки», коли об'єдналися Українська Народна Республіка із західними землями України. Захід організували працівники мистецтвознавці обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, а також викладачі та учні дитячої школи мистецтв номер 2. Більшість творів, які прозвучали протягом заходу, створила викладач школи, композиторка, знана далеко за межами Миколаєва та навіть України. Це творчий вечір миколаївського композитора Ірини Ігорівни Степанової-Боровської. Ми граємо її произведення. Дева Марія, дует. Ну от, з початку року ми готувалися до цього виступлення. Автори заходу поєднали поезію Дмитра Кременя, художні твори живописця Андрія Антонюка і музику Ірини Степанової-Боровської. Це теж відповідає ідею соборності – поєднати творчість, поєднати образний зміст творів різних представників різних видів мистецтва в одне ціле. І не треба тут шукати якихось таємних змістів. Тут грають роль тільки асоціації. На захід запросили представників управлінь культури, директорів музичних шкіл, вчителів, студентів, учнів і усіх небайдужих до культурних течій. Для Євгена, учня першої школи, літературно-мистецький вечір став приводом вперше побувати в музеї імені Василя Верещагіна. Приїхав сюди разом зі своєю групою з художньої школи. Тут перший раз, поки що мені дуже цікаво. І о концерті узнав тільки по приїзду. Тому нічого сказати не можу зарані, але думаю, що буде дуже цікаво. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Про історію та таємниці Миколаївського адміралтейського собору йдеться в одноіменній книзі історика Володимира Щукіна. Наші журналісти побували на презентації видання та поспілкувались з автором. Кілька років Володимир Щукін працював над книгою «Миколаївський адміралтейський собор». За цей час дослідив чимало архівних матеріалів та документів. Цілий ряд речей, о яких раніше було не прийнято говорити, скажімо, о діяльності духовенства. Тим більше, що тут були люди дуже заслужені, це було воєнне духовенство, це особа така група серед православного духовенства. Цілий ряд достатньо драматичних епізодів в історії храму в совєтський період. Сама книга була готова до друку ще 6 років тому, але тоді видавець та автор не мали коштів. Ми 6 років шукали средства для того, щоб ця книга могла побачити світ. Благодаря проєкту «Николаєв і Николаївці», це Николаївський глиноземний завод, ми з ними співпрацюємо більше 16 років. І от в цьому проєкті ми змогли осуществити видання книги «Миколаївський адміралтейський собор». На презентацію видання запросили науковців, студентів та шанувальників миколаївського історика. Серед них Василь Чаус. Чоловік захоплюється історією і прочитав чимало робіт Володимира Щукіна. Это не литература под заказ, не литература в угоду каким-то политикам, это литература от души. И автор, вот Владимир Владимирович Щукин, мне кажется, что он вот именно вот это от души, как он думает, искренне, он не заказной, так сказать, историк, не он искренний, правдивый, а вот это самое главное. Книга Володимира Щукіна вийшла накладом 500 примірників. Більшу частину подарували місцевим бібліотекам. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Не перемикайтесь.